Літературно-перекладацький фестиваль «Трансляторіум» спільно з Агенцією розвитку Хмельницького готують неформальну зустріч в Хмельницькому молодіжному центрі. Під час цієї зустрічі організаторки фестивалю будуть розповідати про те, як ми залучаємо грантові кошти на розвиток фестивалю, де їх взяти, до кого звертатись, як заповнювати краудфандингові заявки. І в тому числі ми розповімо трішечки про історію взагалі становлення фестивалю «Трансляторіум». Організаторки розповідатимуть про те, чим Хмельницький кращий за Львів чи Київ у плані організації такого масштабного заходу, як фестиваль.